Сьогодні мусульмани відзначають Ураза Байрам. Це день, який символізує закінчення Рамадану, 30-денного посту. У львівському осередку кримських татар з самого ранку віряни зібралися на ранкову молитву. Цьогоріч Рамадан тривав з 10 березня по 9 квітня. Про обмеження, яких дотримуються ті, хто сповідує іслам, ми розпитали у керівника культурного центру Ісляма Тухлу. Ми в цей місяць постимося. Тобто ми пост мусульман, ви може знаєте, він це не їсти, не пити з восходу до заходу сонця, це не мати інтимних зв'язків з дружиною, але така важкіша частина – це цей місяць мусульмани стараються бути ще кращими, бути подалі від сварок, не займатися, там, наприклад, сварками, не займатися клеветою, не займатися поганими речами, нікого не ругати і подібні речі. Аллах! На святкування Ураза Байраму зібралися чоловіки-мусульмани. Ми розпитали їх про враження від свята. Сюди я особисто приходжу дуже часто. Чому? Тому що ми тут проводимо презентації по традиціям історії кримсько-татарського народу. Проводимо майстерки для учнівського парламенту Львова, для студентів. Я дуже радий, що сьогодні в святковий намаз, да, я знаходжусь зі своїми кримськими татарами, да, ось тут. І саме сьогодні ми представляємо виставку. Виставка – це мій рідний Бахчисарайський ханський палац, де я працював до 2014 року. Такі заходи сьогодні пройшли у декількох культурно-релігійних осередках мусульман Львова. Ольга Івашук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.